Нас на зв'язок виходить Андрій Ковальов, пресофіцер Київської бригади тероборони. Андрію, радий тебе знову бачити. Навзаєм, друже, слава Україні! Героям слава! Знаєш, щоразу слухаючи оці перехоплення, які Служба безпеки демонструє, вони мене вганяють в розпач. Поясню чому. Мені здається, що люди, які навчилися користуватися смартфоном, вони, принаймні, здатні здійснювати вищу розумову діяльність. Це, як мінімум, сприймати інформацію, переварювати і аналізувати. Але чим більше слухаю цих переговорів, розумію, що наявність технічного прогресу, навпаки, пригнічує вищу розумову діяльність. Тому що мама, яка просить у сина віджати в м'ясних телефончик, щоб їй щодня дзвонити, навіть не вірить в те, що їй розповідає син, що це все брехня і пропаганда. Ти як політолог, ти як знавець, скажімо, тонких налаштувань людської душі, от як ти думаєш, що не так із цими людьми? Чому вони так не вірять навіть близьким своїм, які кажуть, що це все пропаганда? Ну, бачиш, ці всі аудіозаписи і допити полонених кацапів вкотре доводять просто, що оцей міф, який поширюється серед українців про хороших русських, не існує хороших русських. Вибач, якщо Путін почав війну проти України і незалежні агенції проводять опитування, і 80% росіян підтримують політику Путіна і підтримують агресію проти України, це означає, що немає хороших русських. Це все міф. І ось ці аудіозаписи, вони відкривають нам, українцям, московщину, тому що, на жаль, ніхто добре Росію, сучасну путінську Росію в Україні не вивчав. Ніхто не розуміє ментальність цих людей. Тобто у нас є якісь там, знаєш, загальні такі враження, що таке кацап. Пересічний кацап. Про те, що ці кацапи бувають різні, що, в принципі, Російська Федерація не така одноманітна, не така вся на одне обличчя, як нам намагається це нав'язати, там, скажімо, путінська пропаганда. Це абсолютно різні люди. По суті, це остання клаптикова імперія на карті Євразії, яка, до речі, очевидно, скоро розвалиться на 30-40 окремих незалежних держав. І фактично, ну, про це навіть не я говорю, про це говорить московський центр Georgetown Foundation, дуже відомий такий американський московський центр, і такий провідний, дуже відомий політолог, класик сучасної політології Пол Гобл, який ще 30 років тому напророчив розвал Російської Федерації. Путін зараз робить все правильно. Путін запустив незворотні процеси розвалу Російської Федерації. А ось ці телефонні розмови, вони пересічним українцям дають просто розуміння, що таке кацапи, що це за люди. Часто це люди просто, дійсно, які керуються якимись первинними, своїми первинними потребами. Це люди абсолютно без моралі. Це люди, які готові підтримувати вбивство інших людей заради того, щоб далі виливати своє лайно, даруйте, через вікна. В багатьох суб'єктах Російської Федерації це далі існує. Це ті люди, які готові фактично жити нижче і не мати якогось людського достоїнства, натомість щиро переживати почуття гордості за те, що Російська Федерація опять стає з колін. Ну, ось такі. І тому ці люди, їх дуже легко зомбувати. Тому ці люди живуть в певному такому світі міфів, світі якоїсь такої гордості, коли в них 2% населення це мільярдери, а вони готові жити нижче плінтуса, жити в злиднях, жити, даруйте, у власному лайні, але зато гордитися перемогами, так званими перемогами Російської Федерації. І Україна показала, що може дуже легко переломити цю другу чи третю, даруйте, армію світу, може їх просто розібрати на шмаття, може їх знищити, спалити, але зате російське телебачення скаже, що в Україні перемоги, і населення Російської Федерації буде, на превеликий жаль, в це вірити. Я зауважив одну річ, знаєш, чим гордяться українці, там середньостатистичний українець, середньостатистичний росіянин. Я так от намагався проаналізувати. От середньостатистичний українець гордиться тим, що він збудував дім. Тим, що вивчив своїх дітей, тим, що у нього хороша робота, тим, що він може поїхати, дозволити собі, там, умовно кажучи, відпочити, ну,
відпочити десь, нехай в Туреччині чи Єгипті. А чим гордиться середньостатистичний росіянин? Тим, що у нього є ракети ядерні, тим, що у нього найбільша в світі армія, і тим, що ми покажемо. Тобто, фактично, вони гордяться тим, на що вони не можуть вплинути. Вони ж не можуть вплинути на кнопку, яка запускає ракети. Вони не можуть вплинути на те, що у них є велика армія, тільки крім того, що вони в злиднях живуть, тому що є така армія. І оце от в цьому, полягає, в цьому очевидно, полягає наша відмінність у світосприйнятті. Хіба не так? Ти знаєш, мені видається, що найкраще сам, до речі, Москаль, Салтиков-Щедрін, здається, найкраще дав оцінку взагалі ось цій пересічній московській поведінці. Він каже про те, що от прийдуть бувало крістіяни, стануть на коліні перед барським домом і стоять сволочі. Ведь понимаєш, що бунтують, і далі стоять на коліні. Мені видається, що це найкраща цитата, яка взагалі дає нам розуміння ось цієї кацапської душі. І, в принципі, на превеликий жаль, я не знаю, з чим це зумовлено, але навіть якщо представники інших національностей потрапляють от в це середовище ментальне кацапське, на превеликий жаль, знаєш, як ніби хворобою, ніби коронавірусом теж заражаються цією проблемою. Ми розуміємо, що українці ніколи не будуть стояти на колінах. Українці ніколи не будуть кричати «Позор, позор», коли ОМОН арештовує когось, хто поруч з тобою так само повстає за свободу. Українці наші в Херсоні, в Херсоні, в інших містах виходять на беззбройні, виходять на автоматників, ті, де їм під ноги стріляють, а вони продовжують іти. Мене особисто це відео реально вражає. Мене вражає. Я знаю, що таке автоматний вогонь під ноги. Я розумію, що це таке. Віталію, ну і знову ж таки, це те, чого Путін, очевидно, не врахував і не зрозумів. Що в нас, от ми слухали, очевидно, всі цей сповідь російського окупанта у весільному костюмі, якого захопили на Чернігівщині. І хто захопив? Захопили 20 мисливців, це навіть не військові, не військовослужбовці Збройних сил, а просто мисливці, які об'єдналися в такий добровільний загін і з гладкоствольною зброєю вийшли і взяли кацапів просто у полон. Тобто те, чого Путін не врахував, що у нас українці готові голими руками зупиняти танки, а москалі абсолютно не мотивовані. Вони не розуміють, заради чого вони повинні йти сюди воювати, за що вони повинні тут гинути. І це вкотре доводить, що українці силою свого духу здатні перемагати ось це ординське плем'я. Ординське плем'я, яке не розуміє, заради чого, за що. Тому що воно безвільне, воно позбавлене свободи, воно не знає, що таке свобода. А вільних людей, українців, людей з вільним духом, людей з високим духом, дуже важко перемогти ось цій орді. Орді, яка не знає, що таке свобода. Це фактично орда рабів. А знаєш, в чому страх їхній? От мені здається, що вони бояться бути свободними, вільними, да? Тому що вони не знають, що з цією свободою робити, в що її можна конвертувати. Ну, фактично так. Ти знаєш, це те, що у філософії називається, очевидно, синдром раба. Раба, який народився в рабстві, який живе в рабстві. І коли господар йому говорить про те, що він вільний, цей раб не уявляє свого життя от після моменту настання свободи. А як далі жити? Що з цією свободою робити? І тому, очевидно, ці люди з рабською свідомістю, які приходять в Україну, вони ж думали, що вони легко сюди прийдуть, що їм за середньовічними законами варварськими дадуть 3 дні на розграбування міста. А вони бачать тут людей зовсім іншого гатунку. Вони бачать вільних людей, готових боротися за свою свободу, які готові життя покласти за свою свободу і незалежність своєї країни. І тому кацапи так легко здаються в полон. Тому кацапи гинуть цілими пачками, і на сьогодні ми можемо констатувати, десь близько 14-15 тисяч кацапів вже поховані в благодатній українській землі. Ключове, очевидно, тут якраз свобода і дух волі
який вкотре не врахували кацапи. Я вже в твоєму ефірі розповідав про те, що перед війною, перед початком повномасштабного наступу, я читав аналітику російських військових експертів, не ті, що кремлівські, а ті, що адекватні військові експерти, які писали про те, що Кремль дійсно врахував те, що в 2014 році напад Путіна на Україну змобілізував українців. І в Кремлі були переконані, що більше такої помилки не можна допускати. Не можна ніяких повномасштабних агресій, тому що це вкотре змобілізує українську націю. А найбільша загроза для Російської Федерації – це не тільки незалежна демократична країна, це Україна, а це ще й змобілізовані українці. І Путін вкотре став на ті самі граблі. Путін вкотре змобілізував українську націю. Путін вкотре отримав вільну, незалежну українську, даруй, ядерну бомбу у себе під боком, змобілізовану українську націю, готову чинити опір. І тому Кремль вкотре став на ті самі граблі, Путін вкотре стрільнув собі в ногу. Але тепер, на відміну від 2014 року, Путін запустив незворотні процеси розвалу Російської Федерації. Тому що фактично падіння економіки і послаблення федеративного центру – це ті дві ознаки, які я вже згадував в вашому ефірі Пола Гобла. Він наводить якраз ці дві ознаки. Ці дві ознаки початку розвалу Російської Федерації. Падіння економіки і послаблення федеративного центру. Те, що може якраз призвести до розвалу Російської Федерації. Андрію, дякую тобі за таку цікаву бесіду. Завжди приємно з тобою посперечатися інколи і послухати твої думки, висновки. Ти все-таки політолог. Спасибі тобі, гарного вечора. Але тепер пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони. І хочу запевнити всіх киян. Наші хлопці з територіальної оборони – це кілька десятків тисяч озброєних, мотивованих, патріотичних киян. Цілодобово зберігають ваш спокій. Вони стоять на всіх блокпостах у Києві, стоять на підступах у Києві. І будьте впевнені, що наші хлопці, Збройні сили України, не пропустять ворога до Києва. Все свідчить про те, що у росіян, у кацапів немає просто шансів взяти Київ. Дякую. Їх просто вже немає сил. Тому будьте спокійні. Київ буде український, Київ буде мирним. Зберігайте спокій, чистіть зброю і слава Україні! Героям слава! Дякую Андрію Ковальову, політологу і пресофіцеру 112-ї бригади територіальної оборони Києва. Все буде